Розгляд справи стосовно трьох жителів Одеси, підозрюваних у грабежі та вбивстві, не відбувся. В миколаївських центрах зайнятості з початку року працюють кар'єрні радники. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні в Центральному районному суді міста Миколаєва перенесли розгляд справи стосовно трьох жителів Одеси, підозрюваних у грабежі та вбивстві жительки Миколаєва на Аляцькому узвозі. Сьогодні мав відбутись перший розгляд справи по суті. Дії 26-річного Артура Вацмана кваліфіковані двома статтями Карного кодексу України – умисне вбивство з корисливих мотивів, а також розбій, поєднаний з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Дії 19-річних Єлізавети Семирикової та Івана Пігарева кваліфіковані за частиною 4 статті 187 Карного кодексу України – розбій, поєднаний з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Сьогодні мали вивчати докази. У зв'язку зі зміною кількості адвокатів сторона підозрюваних подала клопотання про перенос судового засідання. Причина – не всі адвокати підозрюваних встигли ознайомитись із матеріалами справи. Прокуратура клопотання підтримала. Потерпіла сторона – ні. Ну, вони, розумієте, поняли, що адвокатів мало, а воно вже йде вирішення. У кожного буде рішення. От вони зробили спеціально. Чого ж ти тоді приїжджала в п'ятницю? Чого ж ти не зняла, не знайомилася? Ти ж могла тут остатися, в гостиниці побути і ознайомитися з ділом. Учасників судового розгляду, так, порадившись на місці, колегія суддів ухвалила. Для забезпечення рівних прав в судовому засіданні всіх учасників судового розгляду, також для забезпечення права обвинуваченого Вацмана на захист, суд відкладає проведення судового засідання, тобто задовільняє клопотання захисника Пелюховської, для надання можливості ознайомитися з усіма матеріалами судового провадження, яке виходить у суді. Судове засідання відкладається до 12 години. До 12 години, 12 лютого. Нагадаємо, 1 серпня 2018 року троє осіб на березі річки Інгул напали на 35-річну жінку. Забрали її золоті прикраси та мобільний телефон. Потім один із них кілька разів вдарив жінку в голову металевим предметом. Від отриманих тілесних ушкоджень вона померла на місці. З 1 січня 2019 року в українських центрах зайнятості з'явились кар'єрні радники. Що це за спеціалісти і як вони працюють у Миколаєві, дізнавались наші журналісти. Скажіть, будь ласка, як ви відвідали роботодавця, який результат вашої співбесіди? На даний момент я пообщався з роботодателями, є кілька варіантів устройства. Я зараз розглядаю один із них більш детально. Антон Ігнатенко 2 місяці перебував на обліку у Миколаївському міському центрі зайнятості. Цього разу у нього завершальний візит до кар'єрного радника. Антон Ігнатенко обрав для себе бажану вакансію. Мені дуже допомогли. Я буквально під кінець 18-го року прийшов оформлятися. Дуже все доступно пояснили і надалі допомагали, консультували з питань працевлаштування. Наразі ось у найближчому майбутньому питання працевлаштування буде вирішено. Протягом січня кар'єрний радник Лариса Ткачова слідкувала за ходом працевлаштування Антона Ігнатенка. Окрім нього, до неї кожного дня звертається до 30 людей. Основне завдання кар'єрного радника – це якісне дослідження особливих потреб індивідуальності кожного нашого клієнта. Ми вивчаємо його ситуацію, ми аналізуємо його уявлення про себе, його можливості, його якісь думки і плани. І на підставі цього планується робота кар'єрного радника по працевлаштуванню особи, по залученню до якихось профінформаційних, проконсультаційних інших заходів. Усього в Миколаївському міському центрі зайнятості з 1 січня працює 7 кар'єрних радників. За кожним із них закріплені безробітні. За результатами зустрічей затверджують індивідуальний план працевлаштування, якого має дотримуватись клієнт. Сьогодні філії розпочинали працювати в цьому році
з таким, з єдиною метою, з єдиною ціллю, щоб збільшити і зробити акцент саме на соціальних наших послугах, для того, щоб покращити співпрацю з нашими роботодавцями і покращити співпрацю з нашим клієнтом, тобто з шукачами роботи. З цією метою ми дійсно ввели таку категорію, як кар'єрні радники. Єдина мета і ціль кар'єрних радників – це індивідуальний підхід до кожного шукача роботи, який звертається за допомогою до наших фахівців. З початку 2019 року в місті Миколаєві за допомогою кар'єрних радників працевлаштувалось 488 осіб. Нагадаємо, щодня 113 людей в області отримує статус безробітного. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася новоскипна хода в пам'ять про студентів, які загинули під Крутами. Збираємось, ну, вже в п'ятий раз саме смолоскіп на форматі, до того були просто звичайні марші. В 15-му році ми вирішили, що треба це якось, ну, зробити більш правильно, і вибрали смолоскіпний формат, хоч він, ну, трошки важчий, але краще реально. Артем Фурман у подібному заході участь бере втретє. Ви знаєте, вони робили те ж саме, можна сказати, що роблять наші хлопці там зараз на війні. Вони стримують цю наволоч. Сьогодні на площі зібрались представники різних громадських організацій – «Сокіл», «Свобода», «Правий сектор» та інші. О 19-й вирушають з площі Соборної до пам'ятника Небесній Сотні. Подібні акції організатори проводять п'ятий рік поспіль. Вшановують пам'ять студентів, загиблих під Крутами. Подібна акція до Миколаївської відбулась по всій Україні. Колона рушила вулицею Соборною. Учасники акції пройшли проспектом Центральним. Ходу закінчили біля пам'ятника Небесній Сотні. Не вмирають! Слава Україні! Слава! Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Погляд кінематографістів на події більш як столітньої давності нині можна побачити в столичному кінотеатрі «Київ». Там вчора презентували стрічку «Крути 1918-й». Це допрем'єрний показ. Широкий прокат картини вийде 7 лютого. Як автори поєднували історії боротьби та кохання і чому сценарій фільму почали писати 10 років тому, знає кореспондентка Суспільного Роксолана Бичай. Це кадри з трейлера, одна із сюжетних ліній фільму «Історія кохання в часи Української революції початку ХХ століття». Два брати закохані в одну дівчину, братів Савицьких, грають Євген Ламах та Андрій Федінчик. Їхня любов – дівчину Софію Надія Коверська. Мені хочеться, щоб після перегляду цього фільму не лише молодь, яка піде до кінотеатрів, а й старше покоління, пам'ятали про цю історію як про урок історії. І щоб він не повторювався. За сюжетом, закохані юнаки разом з іншими київськими студентами стають до бою проти війська більшовиків. Зіграв роль Андрія Савицького. Це військова сім'я, сім'я Савицьких. Ось він син генерала Савицького, молодший брат Олекса Савицького. Пішли захищати свободу УНР. Все логічно. Режисер стрічки Олексій Шапарєв. Сценарист Костянтин Коновалов розказує, писати сценарій почав 10 років тому. 10 років тому нікого не цікавив цей фільм, скажімо, з уряду і так далі. В тодішній Україні це неможливо було зняти. І тільки зараз, коли трапилася, скажімо, війна на сході України, коли стався Майдан і змінилася політика, скажімо так, інформаційна політика України, змінилося керівництво, стало можливим реалізація цього фільму. Більшість локацій у зйомках – це вулиці Києва, а це кадри зі зйомок у Василькові поблизу Києва. У січні минулого року там фільмували фінальні сцени. Ну що замерли? До кому шиться?
Створили стрічку за підтримки Держкіно, фільм став одним із переможців пітчингу і отримав з держбюджету 26 мільйонів гривень. Бій під Крутами залізничною станцією на Чернігівщині відбувся 29 січня 1918 року. Загін Української Народної Республіки, в якому було кілька сотень київських студентів і козаків вільного козацтва, протистояв 4-тисячній більшовицькій армії Муравйова. Бій тривав 5 годин. УНРівці на кілька днів затримали наступ червоних на Київ. За даними Інституту національної пам'яті, тоді загинуло від 70 до 100 людей. Більшовики ж втратили щонайменше 300. 27 юнаків потрапили в полон, їх стратили. Частину УНРівців поховали в столиці на Аскольдовій горі. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17 годині. Гарного вам дня!